усіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі підсумковий випуск новин. І спочатку коротко про головне. Тернопільський дитсадок номер 20 не пустили дитину через відсутність реєстрації в обласному центрі. У Теребовлі відкрили оновлену військову частину. Тернополянка перемогла у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності з професії «Кравець». В обласному драмтеатрі поставили виставу «Суто сімейна справа» англійського драматурга Рея Куні. 5-річного Рената Хасана не впустили у тернопільський дитячий садок номер 20 через те, що він не зареєстрований в обласному центрі. Про це нам повідомила його мати Анна Хасан. Прийшли ми, і наш вихователь говорить, я не можу прийняти вашу дитину. Ну, чесно, в мене був шок, я думала, що вона жартує. Я кажу, як? А вона каже, згідно наказу, нам сказала наша завідуюча садочка, щоб дітей без оплати, хто не згідний такі гроші оплачувати, які в наказі сказані, не приймати дитину. Я не мала куди його діти, звісно, тому що я сама його виховую. Мені сказала наша завідуюча садочку Марія Іванівна, щоб я принесла довідку, що я офіційно працевлаштована, якщо я не маю приписки в Тернополі дитина. Так, я принесла довідку з місця роботи, тому що я працюю тут офіційно, і ми працюємо по відокремленому підрозділі, і наші платять податок за мене в наш тернопільський місцевий бюджет. Я їй принесла довідку. Вона каже, добре, я піду в Міністерство освіти і я вам подзвоню. Це буквально два дні назад, мені дзвонить наша вихователька і каже, Аня, ви не проходите. Я кажу, як не проходите? Чому хтось інший прийшов, так? Бо він офіційно просила, що я не проходжу. В чому проблема? Це мені сказали, я не можу прийняти вашу дитину, тому що є наказ, згідно наказу. Директор садочку сказав, не приймати без оплати дітей. Після того, як сина Анни Хасан не впустили до дитсадка, жінка викликала правоохоронців. Це підтвердила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Сьогодні о 9-й годині ранку на спецлінію 102 надійшов виклик на вулицю Данила Галицького. Повідомляли заявниця про конфлікт, патрульні приїхали на місце події. Даний виклик надійшов у дитячий садочок. Мама скаржилась на те, що вихователі не приймають до садочка дитину її. Патрульні відбирали пояснення у вихователя. Жінка сказала, що вони виконують рішення міської ради, а також заяву та пояснення у мами хлопчика. Наразі всі адміністративні матеріали вони передали до відділку поліції. Далі справа буде розглядатися там. Ми хотіли взяти коментар щодо ситуації у начальника управління освіти і науки міськради Ольги Похиляк. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич нам повідомила, що Ольга Похиляк прокоментує ситуацію завтра о 10-й годині. Також ми звернемось за коментарем до керівника цього садочку. Про це дивіться у новинах о 13:30. Огорожа може стати причиною того, що Тернопільський аеропорт буде закритий. Про це знімальній групі новин розповів директор литовища Юрій Малецький. Детальніше у репортажі Любові Гадомської. Це огорожа Тернопільського литовища. Заступник директора аеропорту Олександр Іпіроті розповідає, діри в кількох місцях цієї огорожі зробили дачники, які мешкають вздовж аеродромної зони. У нас основна проблема – це зі сторони Сміківців, де люди деякі поробили фіртки, деякі проходи, і це є безпека польотів, безпека авіації. Люди влаштували лазівки в огорожі, щоб дістатися до присадибних ділянок, які влаштували буквально за 100 метрів від злітної смуги. Ми запитали чоловіка, який господарював біля одного з будиночків, для чого в огорожі аеропорту зробив прохід. У відповідь полетіло каміння. Забери ту камеру! Оце можете зняти. Це напад на журналіста, ви знаєте чи ні? А чого він на моїй дачі мене знімає? А чого ви тут фіртку поставили?
Ха, ви поставили, вилазили тут, мене обікрали. Розумієте, скільки раз просили вас, говорили вже. Скільки просили? А от до мене, я міліцію визивав, все, мене обікрали, от сюди заліз. А ви знаєте, що не можна на злітну смугу виходити? А я не виходжу туди, і всіх відганяю, от, подивіться. Ну, але все одно, бараболі ви посадили на чиїй території? Візьміть кусіч, буде вам легше. Так. Авіатори кажуть, неодноразово попереджали людей про відповідальність за порушення правил безпеки. Писали заяви до поліції. Ми зверталися до голови кооперативу, цього дачного кооперативу, для того, аби зверталися з листами клопотання. Просили людей, виставляли таблички, що несанкціоноване захоплення території, штраф і так далі, що тягне за собою. У нас були дуже серйозні випадки, коли займали дуже великі площі під городини. Це було десь біля 3 гектарів. Ми викликали і правоохоронні органи, і прокуратуру, і навіть земельщики, які відповідно своїми реагуваннями нам повністю зменшили практично цей нахил, цей територію самозахоплення. Керівник аеропорту Юрій Малецький розповідає, частину огорожі, яка відмежовує литовище від дачного кооперативу «Веселка», повинні були реконструювати ще 1,5 роки тому. На це з обласного бюджету мали виділити необхідну суму. Однак питання досі залишається відкритим. 2 роки назад, як обласна рада пообіцяла виділити гроші на будівництво кілометри 200 якраз огорожі залізобетонної, яка би відділила село Сміківці від аеродромної зони. Будемо надіятися, що в ближайший час, це хоч уже 2 роки пройшло, що на ближчий час нам все-таки виділять ці гроші і ми зможемо їх освоїти. Сертифікат авіаційної безпеки закінчується 11 липня 2018 року, а однією з основних умов Державіаслужби якраз стоїть питання щодо заміни цієї огорожі на самій проблемній ділянці. Під час наступної сертифікаційної перевірки нам будуть виставляти питання, чому відсутня ця огорожа. А вони чітко вимагають 2,5 метри надійна охорона, надійний забор. Якщо цього немає, відповідно, ми втрачаємо сертифікат, відповідно, аеропорт закривається. Без сертифікату авіаційної безпеки втрачається зміст будь-якої подальшої сертифікації, тому що в нас на кону зараз сертифікація служби організації перевезень, що дає право здійснювати пасажирські перевезення. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. У Теребовлі відкрили оновлену військову частину. Її територію не використовували за призначенням з 2004 року. У 2016-му там розпочали капітальний ремонт. На відновлення частини витратили 13 мільйонів гривень. Це кошти Міністерства оборони. Окрім цього, на реконструкцію використали спонсорські внески від підприємців Теребовлянської райради та райдержадміністрації – 500 000 гривень. Ми зараз в Теребовлі на території військової частини. Цьому приміщенню вже більше сотні років. 15 років воно не використовувалось. Приблизно 2 роки тому почали його відновлювати і зараз тут вже мешкають військовослужбовці. У військовому містечку солдати живуть не у казармах, а у таких кімнатах, схожих на гуртожитські. В кожній по 3-5 осіб. На момент офіційного відкриття військовослужбовців, які тут мешкають, у кімнатах не було. Ми застали тільки чергових. Вони розповіли, як живеться в оновленій частині. Ну, так як ми жили раніше, тут набагато краще. Нас забезпечили все, що ми маємо все, що нам потрібно. Бо маємо де спати, жити в кімнатах. Чистенько, порядок. Тут всі умови є, і гаряча вода, і туалет, і умивальники, душі. Від старої будівлі оригінальними залишились лише стіни, розповів командир Тернопільської артбригади Сергій Баранов. Приміщення особового складу перекрили. Там замінили підлогу, вікна, електропроводку і каналізацію. Мінімальними зусиллями, максимально ефективно, за рахунок коштів Міністерства оборони, чому і було прийнято рішення на відновлення саме цього військового містечка, бо воно було збережене. І зараз ми бачимо результати, ще роботи, безумовно, досить багато. Соломія Струз, Василь Панчук, новини. В Україні моніторитимуть благодійні організації, перевірятимуть дотримання принципів прозорості і порядності за міжнародними стандартами. Цим займатиметься громадська організація Charity Tuner. Об'єднання, які пройдуть перевірку, отримують сертифікат і потраплять до переліку надійних організацій, на які можна жертвувати кошти.
Перша частина, яка нам допомагає, це публічність. Якщо ти публічно розказуєш, що ця організація не є чесною, якщо люди, які хочуть допомогти, зможуть перевірити, що ця організація є в списку порядних, да, чи немає її в списку порядних, то відповідно на цю організацію будуть менше давати гроші. Ми не можемо нікого примусити давати гроші шахраям чи не давати гроші шахраям. Це особиста позиція кожної людини. Але ми можемо принаймні інформувати. Друга частина, звісно, це зміни до законодавства, оскільки я вже казав, що у нас дуже добре виписано, як треба займатися благодійною діяльністю, і ніде не сказано, що буде, якщо ти, ну там я не знаю, крадеш ці гроші. Неможливо притягти людину до відповідальності чи організацію, бо люди давали гроші добровільно, немає потерпілої сторони. Наша журналістка Марта Журавель сьогодні у центрі Тернополя зустріла представників лише однієї благодійної організації. Вони представили знімальній групі усі документи. На даний момент ми збираємо зараз кошти воєн Аліні. Ось вона сама з Бережанського району, село Куропатник. Вона є глухота 4-го ступеня, на операцію потрібно 26 тисяч євро. На даний момент ми почали збір на цю дівчинку буквально недавно, всього лише тиждень тому. Кошти перераховуються за допомогою банку. Ось відносимо кошти одразу в банк. Ми відносимо найближчий банк, який знаходиться майже біля нашого офісу. Кошти надсилаються регулярно, кожного дня. На банківський рахунок матері. Ось, дивіться, є договір про надання цільової благодійної допомоги. Також заявки, тут абсолютно мої документи, банківські рахунки матері. Тобто ці документи – це найважливіші документи, тому що у них є діагнози. Люди часто питають банківські рахунки, у них є уся необхідна інформація. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. У нас є посвідчення, документи є. Кому збираєте кошти? Дівчинці. На що? На операцію. 26 тисяч з половиною євро. А операція? Імплантант, глухота. Та як здійснити переказ коштів? Це всі питання до нашого керівника. Я це не займаюся. Я тільки волонтер і студентів. Попрошу дивитися. На дівчинку є, на мене є всі документи. Тернополянка Світлана Непийвода – переможниця всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кравець, який протягом 3 днів відбувався у Тернопільському училищі сфери послуг і туризму. За умовами конкурсу кравці мали пошити сарафани за 6 годин, Світлана пошила за 5,5. Нагадаю, у майстерності змагалися кравці з 23 областей. Чернігівська область, друге місце в конкурсі. Час. Це така робота, коли не потрібно поспішати. Якщо в тебе ще є час, то потрібно краще ще раз все перевірити, щоб був хороший результат. Бали нараховувались тому, були певні вузли, на які були поділені ніби критерії оцінювання. Наше училище займається волонтерською справою, і ми їх, звісно, віддамо в інтернат. І дуже задоволені, що дітки будуть їх носити. Усі зшиті сарафани передадуть у Петриківський дитячий будинок-інтернат, повідомила директор Тернопільського училища сфери послуг і туризму Галина Грушко. І 16 червня у Тернопільському обласному драматичному театрі прем'єра. Сьогодні наша знімальна група побувала на генеральному прогоні нової вистави «Суто сімейна справа» за Реєм Куні. Чоловік місіс Леслі. Чоловік місіс Леслі був тут, так. Що, ну, послухайте, ви обоє заплуталися. Чоловік місіс Леслі дійсно загинув у Гімалаях. Але це був перший її чоловік. А містер Леслі – другий чоловік. Другий? Так, і він пацієнт. В Тернопільському обласному драматичному театрі прем'єра. Комедія за Реєм Куні «Суто сімейна справа». Зараз відбувається генеральна репетиція вистави. Режисер, постановник В'ячеслав Жила. Дивні слова для священника. Хлопчик мусить знайти тут свого батька. Нічого він тут не мусить. Ні, я повинен. На тернопільській сцені це вперше.
лідера прокату всього світу. Він занесений в книгу рекордів Гіннеса за його кількістю постановок по всьому світу. Це класик вже сучасної комедії «Рей Куні». Його вже можна, я б сказав би так, співставляти десь його комедії положень, співставляти, назвати його сучасним Мольєром. Або, якщо до нас, то Карпенко Карем. Тому що він філігранно це робить. З якого відділення ви ж не можете пам'ятати всіх своїх пацієнтів? Українською п'єсу переклав актор театру Іван Ляховський. А з чим він до нас потрапив? На обстеження! Це комедія ситуацій, фарсового такого звучання. Щоб її прилаштувати українською мовою, ми не англійці, треба було просто сидіти, думати словниками, довідниками, плюс досвід сценічний, життєвий, акторський. Ось трошки мій журналістський досвід. Над виставою артисти працювали майже 2 місяці. Вони переконані, що експерименти триватимуть і під час прем'єрних показів. Треба ж? Працювати надзвичайно важко, але дуже приємно з досвідченими акторами, сприймати їхні зауваження і працювати над собою. Ви зберете бороду для своєї ролі? Так, так. Актори у виставі зайняті в подвійному складі. Ролі дублюються. Гратимуть через день. Інтрига зав'язується в нашій виставі тому, що мій чоловік, головний герой, боїться розповісти своїй дружині, де він щось колись там якось вскочив, кудись. От. І я тішуся, що я підтримую інтригу свого чоловіка. Він постійно зав'язує щось нове, вигадує, тільки тому, що боїться, що я щось дізнаюся. От чи дізналася я, чи ні, от, ну, прийдіть і подивіться. Напевно, що найбільш радий за цю прем'єру, звісно, я. Керівник театру, заслужений артист Борис Репка, каже, що в новій виставі вперше зіграє начальник. Той має зустрічати своїх колег. О, отакий. Знаєте, але я замітив, наскільки це складно. Вуса мені наскільки заважають. Я це перша роль з вусами. І оцім, оця штука, я її надіваю на око і чую, що я на вухо не чую нічого. Оце така біда. Але все-таки мені цікаво це грати, бо такого я ще не грав. Дійсно мати цього хлопчика. Але ж у неї немає сім'ї. Сценографія та костюми Григорія Лоїка, музичне оформлення Олександра Чекалова. В червні прем'єрні покази відбудуться протягом 5 днів. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини. Ось така крапка на сьогодні. Я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.